Так, ноги собі можна поламати. Ну так, але то, що він каже, що погрузчик тут. Вони тримали тут. Тримали? Вони його тут тримали. Але єдине, що тут є царги, його не можна дати біг вивезти. Є царги, холодильники, там бачу, царги мідні. Так. І без тих царг, якщо їх встановити назад, то можна схему вернути на спиртову, на нормальну. На нормальну схему взагалі вищого класу спирту. Царги повинні зберегтися, тому що на них, по-перше, є інвентарні номера. Не дай Бог їх списати, то не дай Бог, то ми лишаємося взагалі голі боці. Ну, ми їх тут тримали. Фактично, ми в тому складі тримали, тільки вони не мають права звідси виїхати. Угу. Зараз ще раз зазумлю. Ось тут наші царги.